Сергій Юсипенко, заступник начальника 11-ї державної пожежно-рятувальної частини, що у селищі міського типу Веселинове, говорить, місцева пожежна команда допомагала їх підрозділу, коли займання відбувались у Токарівському Старостинському окрузі. У разі, якщо СМТ Токарівка не в змозі виїхати в ремонті, або що з СМТ Веселинова направляється відділення 11-ї ДПРЧ. Сюди приблизно 25 кілометрів. І враховуючи дорогу, яка сюди є, дуже у занедбаному стані, то ми добираємося близько години сюди, щоб доїхати. А якщо у дальні села, які обслуговує дане МПО, то буквально буває, що 1,5-2 години потрібно, щоб добратися до місця пожежі. Такий вигляд має сьогодні будівля місцевої пожежної команди у селищі міського типу Токарівка. Пожежна машина не на ходу з кінця 2020 року, поламана. Ремонтувати автівку та утримувати приміщення мала б Веселинівська об'єднана територіальна громада, яка отримала майно в безкоштовну оренду від головного управління ДСНС у Миколаївській області. Натомість Веселинівський селищний голова Олександр Рум'янцев на спільному засіданні депутатських комісій пропонує місцеву пожежну команду ліквідувати та створити добровільні пожежні дружини. За ці два місяці періоду ліквідації ми проведемо роботу. У нас вже є 4, скажімо так, погодження з фермерськими господарствами про спільне створення добровільної пожежної охорони. От тому я думаю, що цей процес треба запустити і його треба довести до кінця, так сказати, для подальшого убезпечення цих всіх надзвичайних ситуацій, які в нас виникають. У мене пропозиція така: давайте спробуємо в одному старостинському окрузі створити. А потім вже будемо розглядати питання про ліквідацію. Побачимо, як це буде. 235 пожеж виникло у Вознесенському районі протягом 2020 року, розповів начальник районного відділу головного управління ДСНС у Миколаївській області Володимир Гуцалов. У ліквідації брали участь подібні місцеві пожежні команди. Чоловік говорить, створені добровільним пожежним дружинам передує підготовка. Не можна ліквідувати місцеву команду. Як ви плануєте зробити, об'єднати цих 4 добровільних місцевих пожежних ДПД на об'єкті? Кому вони будуть телефонувати? Цілодобово буде чергувати той тракторист, який буде знаходитися на цьому об'єкті. В зимовий період це дуже багато питань. Це не так, що раз і змінив. В зимовий період вода має свойство при мінус 20 замерзати. Як буде обігріватися дана техніка? Добровільні дружини створювати планують спільно із фермерськими господарствами, що, за словами Володимира Гуцалова, не дає впевненості у професійності. Пожежа набуває протягом 10 хвилин таких масштабів, що просто вже нереально навіть гасити її. В даних 7 населених пунктів, які перебувають в місцевої пожежної охороні, 7 сіл, там близько 3-4 тисяч, якщо я не помиляюся, населення. І я не впевнений, що орендар, я можу, є тут серед депутатів орендарі, я не впевнений, що орендар буде направляти безпосередньо в цю пожежу і контролювати дії свого тракториста, який буде виїжджати туди. Депутати голосуванням у своїх профільних комісіях підтримали пропозицію селищного голови Олександра Рум'янцева винести питання ліквідації місцевої пожежної команди у селищі міського типу Токарівка на сесію, яка відбудеться 4 березня. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.